Зв'язки Дональда Трампа та його адвоката Руді Джуліані з Україною розслідують американські законодавці. Члени Палати представників цікавляться, чи маніпулював президент США українською правовою системою задля компромату на Джо Байдена. Той – один із майбутніх конкурентів Трампа на наступних президентських виборах. Конгресмени стверджують, американський очільник начебто погрожував заморозити військову допомогу Україні, щоб спонукати поновлення розслідування в Києві справи щодо Байдена, зокрема бізнесу його сина Хантера. У Білому домі цей інцидент не коментували. Джуліані вважає розслідування незаконне.